Риторичне заперечення має на меті зосередити увагу читача на якійсь думці автора, яку він зумисно е оформлює у заперечення або застереження, можливо, іншого погляду. Василь Стус вдатися до втечі? Ні. Вистояти, вистояти ні. Стояти. Риторичне ствердження підкреслює незаперечність сказаного автором Леся Українка Контра Спемсперо. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись жити буду, геть думи сумні. Так, вона стверджує це на початку. Анафора та епіфора наступні два тропи, які утворюють так звану антонімічну пару. Порівняймо: якщо анафора це єдинопочаток початок рядка, абзацу, строфи будь-чого, то епіфора. Це єдинокінець, якщо можна так сказати. Точніше, з одних і тих самих слів, чи фраз чи словосполучень можуть починатися рядки, якщо є анафора, якщо ж це епіфора, то рядки закінчуються однаково. Наприклад, анафора: Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз при такій війні. Епіфора. Усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина, очі твої одні, писав Василь Симоненко. Слово єдина закінчує два рядки поспіль. Кільце троп, коли повторюються однакові слова чи синтаксичні конструкції і на початку, і в кінці. Строфи найчастіше у поетичних творах. В Україну йдіть діти, в нашу Україну, писав Тарас Шевченко. Антитеза назва цього тропа вже свідчить про те, що в основі його лежить протиставлення якихось протилежних явищ, понять, думок. Кров людська не водиться, серце не камінь. ta gente